Синоптики гідрометеоцентру повідомили прогноз погоди на вихідні. Без опадів лише в західних областях, місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний 5-12 метрів за секунду. Температура вночі 10-16 градусів, в день 23-29. У неділю на крайньому заході країни 17-22. У наступні дні без опадів лише в західних областях місцями короткочасний дощ, гроза. Температура вночі 10-16 градусів. В неділю на крайньому заході країни 17-22. По Київщині мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 17-12 метрів за секунду. Температура вночі 11-16, в день 24-29 градусів. У Києві вночі близько 15, в день 26-28 градусів.